Це наушники, які використовуються в діагностуванні звукопроводящої системи. Це мається на увазі зовнішнє вухо, коли звук поступає, середнє вухо і передається на внутрішнє вухо. От червоний колір, це червоний, це в даному разі ці наушники, червоний колір, це праве вухо, синій, це ліве вухо. Якщо дивимося на клавіші апаратуру, бачите, от червоний. Колір кнопок відповідає вуху, також у комплекті до нового діагностичного. Аудіометру входять наушники для перевірки костної провідності слуху. Якщо костний наушник мається, це провіряється вже слуховий нерв, розумієте? Тобто це одягається, костний наушник одягається за вушко, а цей прикривається, щоб не було помихи. Да? І даємо звук, теж сигнал, такий нажимаємо. Такий сучасний апарат для діагностики тепер працює у Полтавській дитячій обласній лікарні. Його мета – діагностувати патологію слуху новонароджених. Це значно збільшує шанси на успішне лікування. Такий подарунок для лікарні зробили волонтери благодійної організації. Минулий 2018 рік було проголошено роком слуху, тож гроші збирали на потреби дітей з його порушеннями. Основні заходи, говорять організатори, проходили у квітні. Близько 15 заходів в рамках акції «Серце до серця», взагалі акція проводиться по всій Україні. Наймасовішими був депутатський бал у ресторані «Лілея», був забіг «Біжу заради здоров'я дитини», був велозаїзд «Добрі справи крутячі педалі», були регулярні концерти у ТРЦ «Київ», вони нас підтримують, був великий концерт на Театральній площі. Загалом за час акції волонтерами було зібрано 226,5 тисяч гривень. Такий результат шостий по Україні. Більше за всіх грошей для допомоги дітям в Україні зібрали кременчужани – понад півмільйона гривень. Марія Лісніченко, Іван Козаченко, Полтавська телевізійна студія «Місто».